Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. В цій годині будемо говорити як про внутрішню, так і про зовнішню політику. Зосередимося на таких, знаєте, певних темах, які більше в соціальній складовій пролягають, адже від тих чи інших ініціатив, від тих чи інших справ, які відбуваються і які ініціюються в наш такий непростий час, багато чого залежить. Люди мають залишатися людьми. Я тут пригадую цю прикру ситуацію, ми з неї відштовхнемося і будемо обговорювати цю проблематику з хлопцем, якого просто попросили, так м'яко кажучи, з однієї кав'ярні, оскільки в нього там була вада така, от ДЦП. Знаєте, якщо от такий спосіб діяти або в такий спосіб з людьми контактувати, ну далеко держава точно не піде. Треба, знову ж таки, наголошую, завжди залишатися людьми за будь-яких обставин, за будь-якої політичної ситуації і за будь-якої економічної ситуації. Будемо і на цю тему говорити. Ну і осягнемо таким способом, де ми зараз, як Україна розвивається, які проблеми є, як їх вирішувати. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії. З задоволенням представляю гостя нашої студії Сергія Комісаренка. Він є професор, академік Національної академії наук України, президент спеціальної олімпіади України, президент Української асоціації безпеки, надзвичайний повноважний посол України у Великобританії у 92-98 роках. Сергій Васильович, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали. Добрий вечір. Я вам дякую за запрошення. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Телефон вже працює. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої дискусії 223-09-71. Я хочу розпочати, от ми впродовж цього тижня, що минає, обговорювали і внутрішню політику, і зовнішню політику, аналізували Мюнхенську конференцію, аналізували відносини України і Росії, аналізували слова президента, які були сказані чітко, ясно, зрозуміло щодо того, як Україна в особі глави держави сприймає те, що говорять з Кремля або інші політичні сили в Росії. Я пропоную, до речі, зараз нашим глядачам пригадати, що сказав президент у столиці Баварії, а далі ми продовжимо розмову. Прошу. Це не громадянська війна, пане Путін, це ваша агресія. Це не громадянська війна в Криму, це ваші солдати, які окупували мою країну. І це не громадянська війна у Сирії, це ваше бомбардування мирного населення у Сирії. І це демонстрація, що ми живемо з Росією в паралельних всесвітах. До вас, як до посла, як до дипломата, як в такому вигляді, в такому ключі будуть далі вимальовуватися відносини між Україною і Росією? Між Росією і Європою, між Росією і Сполученими Штатами? Прошу, будь ласка. Ви розумієте, за останні роки відбулися такі суттєві зміни в міжнародних стосунках, зокрема в стосунках між Росією, Європою, Росією, Сполученими Штатами і, звичайно, Росією, Україною, що певні з кроків дуже складно передбачити. І всі і аналітики, і деякі звичайні люди, пересічні люди розуміють, що російська політика стала абсолютно непередбаченою. Угу. Ну і ми вважаємо, що, звичайно, це нинішнє керівництво Росії, яке призвело до таких суттєвих змін в стосунках. Складно собі навіть уявити собі неможливо було, щоб Росія окупувала Крим, наприклад. Щоб Росія сприяла тому, щоб її війська війшли на територію України на Сході. Хто міг би це уявити? Ніхто. Я зараз чув слова президента, дуже схвильовані. Так сталося, що 12 років тому я сам був кандидатом в президенти України, і інколи я хочу поставити себе на позицію президента, як би я робив, пам'ятаєте, як би я був директором, коли сказали. Так. І я уявляю, наскільки складно зараз Петру Олексійовичу, так, з огляду на економічну скруту, так, на негаразди між нашими партіями, на певний хаос в нашій країні, який якраз ми маємо цю спадщину Януковича. І все одно, я думаю, що він проводить правильну політику. І знов, повертаючись до його схвильованих слів, я абсолютно підтримую те, що він сказав. Абсолютно. Ми перед передачею з вами спілкувалися, і я в розмові з вами такий аспект порушив, як мовне питання. Пам'ятаєте?
Вся справа в тому, що коли говорити про об'єднання суспільства всередині, звичайно, соціально-економічна ситуація має цьому сприяти. Але оці моменти, і Крим, і флот, і НАТО, і церква зараз вже починає так, от, знаєте, релігійний цей аспект, і мовне питання, яке не перші 10 років було на часі, скажіть, воно роз'єднувало суспільство, от, зокрема, мовне питання. Ви просто знаєте дуже добре цю проблематику ще з часів набуття Україною незалежності. От з чого це все почалося? От проясніть. Ви розумієте, при всіх виборах і до Верховної Ради, і до виборів президента України мовне питання завжди виникало, але тільки для того, щоб заручитися якоюсь підтримкою тієї чи інших верств населення. Так. Зрештою, проблеми як такої в Україні ніколи не було. Я ніколи не можу згадати якийсь випадок, наприклад, погане ставлення до російської мови, чи утиснив якісь утискань, чи навпаки до української мови. Так сталося, що абсолютно несподівано до самого мене, тому що я професійний вчений, що я став спочатку урядовцем, 2 роки був в уряді України заступником голови Ради міністрів, потім віце-прем'єр-міністром, а потім майже 6 років послом України. Але відповідаючи за мову, відразу було зрозуміло, що, по-перше, Україна, у неї є державна мова. Так. І треба все робити, щоб розвивати державну мову. З одного боку. З другого боку, треба всіляко допомагати людям розмовляти їхньою рідною мовою, якщо це не є українська мова. Так. І тут немає ніякої проблеми. Знову, я згадую, що я тоді ще 90, потім 91 рік, я наполягав на тому, щоб вводити в школах факультативне вивчення мови в місцях, де є, ну, більшість мешкають населення, які розмовляють іншою мовою. Так. Це знову таки кримсько-татарське населення, це гагаузи, це болгари, це румуни. Я наполягав на тому, щоб відкрити в школах, в той час ще ми не мали ніяких дипломатичних зв'язків з Ізраїлем, але все одно, щоб почали викладати для тих, хто бажає, чи ідиш, чи єврит. Це нормально, це так і має бути в цивілізованій країні. Але, звичайно, мова номер один повинна бути українська мова. І ми історично пам'ятаємо, як в ті ж часи, в 19 столітті, яке було пригнічення української мови. Взагалі, у мене є теорія, я думаю, що її поділяють багато з цих людей, що українська мова на території України за часів Російської імперії зберіглася завдяки українським пісням і завдяки тому, що в селах завжди розмовляли українською мовою. От українська пісня, яких сотні тисяч пісень, вона допомогла врятувати нам мову і зберегти її. Зараз продовжимо, Сергій Васильович, у нас є глядач. Прошу, будь ласка. Да, добрий вечір. Добрий вечір. У мене вопрос, як послу Великої Британії. Скажите, пожалуйста, вот роль, поскольку Великобритания является одной из гарантов Будапештских соглашений, как вы оцениваете поведение руководства этой страны и то, что она относительно, ну, насколько она самостоятельная в политику, потому что Кэмерон неоднократно говорит, что я проамериканский. То есть это не самостоятельная, не суверенная страна, она колонией является США или нет все-таки? Пожалуйста. Ну, я зрозуміло за ваше запитання. Прошу, Сергій Васильович. Ну, я думаю, досить наївно вважати, що Великобританія є колонією Сполучених Штатів. Якщо пам'ятаєте історію, то якраз Сполучені Штати були колись колонією Великобританії. Але те, що Великобританія проводить політику, як правило, спільно з Сполученими Штатами, хоча у них є розбіжності, і досить часто. Навіть були випадки, коли Маргарет Тетчер дуже суворо розмовляла з Рейганом, і вони сперечалися дуже суворо з тих питань, які були, ну, наприклад, не подобалися чи Сполученим Штатам, чи Великобританії. Те, що стосується Будапештського меморандуму, зрозуміло, що країни, тоді, коли розпався Радянський Союз, ці країни, як Сполучені Штати, як Великобританія, ну і Франція, які мали ядерну зброю, вони не хотіли, щоб ця ядерна зброя розбіглася по всіх інших країнах. І вони все робили для того, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Це питання досить контроверсійне. Багато є політиків, які вважають, що Україна повинна була зберігати ядерну зброю, що такі країни, як Іран, наприклад, можуть собі дозволити ядерну зброю. А чому ж, чи Північна Корея, чому Україна не може
Я не думаю, що Україна могла б колись використати ядерну зброю проти країни, навіть агресора. Тому що ми могли б отримати таку ж відповідь ядерну, щоб для України було просто абсолютною трагедією. Тобто, моя власна думка, я підтримую ту ідею, що Україна повинна і стала без'ядерною країною. В той же час Україна мала б виграти значно більше, ніж те, що вона виграла. І тут є наша власна вина, тому що у нас часто суперечки точаться між різними партіями, між різними політичними групами, чи треба це робити, чи ні. Ми мали отримати і могли отримати, і повинні були отримати значно більше. Як один з наслідків, можливо, ми колись поговоримо про систему біобезпеки, як наслідок того, що Україна позбулася ядерної зброї, в 2005 році один з ініціаторів тієї ініціативи Лугар Анана про те, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Лугар за участю тоді абсолютно невідомого нікому сенатора з Іллінойа Обами. Так, в 2005 році в їх присутності була підписана угода про те, що Сполучені Штати на велику суму грошей, понад половину мільярдів доларів, повинні були заснувати в Україні систему боротьби з біозагрозами, так, що була б дуже важливою для України. Але Україна не виконала цієї угоди в тому сенсі, що вона все зробила, що Сполучені Штати не витратили ці гроші у нас. Ну, тобто, зараз у мене така абсолютно держави, таке, да? таке враження, що це зробила наша Служба безпеки України за вказівкою ФСБ з Москви. Почалися з'являтися в пресі статті про те, що це Сполучені Штати хочуть в Україні будувати біологічну зброю проти Росії, використовувати абсолютно абсурдні. Знову ж таки, оцей фактор російський, правда? Абсолютно абсурдні. Але ми могли б мати зараз ефективну систему боротьби з інфекційними захворюваннями. От бачите, зараз у нас поширені є чуми африканської свинеї. Зараз ми налякані в світі поширенням вірусу Зіка. Так. Ну, будемо сподіватися, що до нас він не, тому що він в тропічній зоні розвивається. Але все одно ми б мали б значно більш ефективну систему боротьби з біозагрозами. А ми її не використали. Наступний глядач, прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Я був Київ. Хочу задати для питання. Прошу. Коли приїхав сенатор Маккейн, і він був на Майдані, уже багато тоді людей сказали, що, можливо, війна з Росією. Може, Україні необхідно, щоб мир проводити свою незалежну ні від кого політику? Прекрасне запитання. Прошу, будь ласка, незалежно, можливо, да? Не про російську, не про американську. Ну, взагалі, в Британії навіть є такий вислів, що у нас немає друзів, у нас є інтереси національні. Так ми і повинні тримати себе. І так, зрештою, ми і проводимо себе. Я не думаю, що ми пішли б на конфлікт з Росією. Я думаю, що ми підтримували б і дружні зв'язки, і торгівельні зв'язки. Але Росія сама виступила агресором проти нас. За таких умов Україна шукає, звичайно, підтримку в світі. У кого цю підтримку вона може знайти? Ну, хіба в Білорусі, хіба, ну, бажано було б, можливо, в Казахстані чи в країнах колишнього СРСР. От балтійські країни нас підтримали. Нас підтримала в першу чергу Литва, тому що вона з повним розумінням поставилася до можливої агресії і в сторону балтійських країн від Росії. Ми шукали тих, хто нам може допомогти. І в цьому випадку нам допомагають Сполучені Штати. Виглядало б абсурдно, щоб Сполучені Штати хотіли окупувати Україну і стати на межі з Росією. Абсолютно ні. Так само. Ви знаєте, можливо, я досить довго відповідаю на питання. Я пам'ятаю 2001 рік. І Україна, і тоді, за часів Кучми, у нас була стратегія наближення до НАТО і з часом вступу до НАТО і до Європейського Союзу. Це не новина, це не новина, яку зараз вводили в Порошенко разом з урядом Яценюка. Ніяким чином. Це планувалося задовго до цього. Але раптом, після випадків терористичних актів, коли впали близнюки в Нью-Йорку, башти, так. Хмарочосів, Росія раптом виступила, Путін, з такою підтримкою Сполучених Штатів, що вони відразу стали поруч з ними.
І я був на засіданні в Бельгії НАТО, і йшлося про що? Про те, що, можливо, взагалі потрібно, якщо не ліквідувати НАТО, то абсолютно перебудувати її і зробити з неї антитерористичну організацію, в якій головну роль будуть відігравати Сполучені Штати і Росія. І Росія. Угу. Але потім це відійшло, тому що Росія почала проводити зовсім іншу політику. Сергій Васильович, зараз ми порушимо ту тему. Я просто потім поясню нашим глядачам, чому саме з вами ми її порушимо. Але на і сьогоднішній ефір, фактично всі передачі, і на тижні, який минає, ця тема в нас обговорювалася. Вона доволі таки прикрий був такий інцидент, я б навіть так би сказав. І це свідчить про те, що якщо людина, да, з великої літери, ну, за логікою, да, має писатися, то не завжди так воно на практиці відбувається. Всі прекрасно пам'ятають цей випадок, коли хлопця, який хворий на ДЦП, просто, я м'яко висловлюсь, попросили з однієї кав'ярні, мовляв, навіщо нам отакі от тут люди, які сюди будуть заходити, ну там, мовляв, клімат, який там панує, да, клієнтів там якось впливати на них. От, власне, як цей хлопець врешті висловився, як він взагалі відреагував на ситуацію, пропоную пригадати. Мене ззаді підходить, хтось хопає, я думав, то мій друг. А потім зрозуміло, що він мене тащить. Я намагаюсь запитати, в чому річ. Він мені знову схопив і поніс. От, шановні, така ситуація виникла. А чому, власне, до Сергія Васильовича якраз це буде запитання якраз, так би мовити, на адресу. Є такий всесвітньо відомий вчений. Це просто глиба, це космос, якщо так сказати, в позитивному сенсі. Стівен Хокінг. Який займається космосом. Який займається, до речі, космосом. І з яким ви знайомі. І ви ще є президентом спеціальної олімпіади України. Давайте ми на цю тему з вами поговоримо. Не так про пана Хокінга, як про спеціальну олімпіаду України. Що це за рух? Коли він виник? І взагалі, що це таке? Прошу, будь ласка. Ну, взагалі, цей випадок абсолютно унікальний, страшний, хамський, назвіть його як завгодно. І якщо б це було в західній країні, ну, цивілізованій країні, по-перше, цю кав'ярню ніхто б ніколи б з відвідувачів не відвідав би. Її б оштрафували, можливо, її б закрили, але в суспільстві було б таке ставлення до цих людей. А чому? Ми з вами всі люди. Ми народжуємо всі однаковими, і ми побираємо всі однаковими. Ну, хто більш релігійний, хто менше, ми всі говоримо, що ми всі рівні перед Господом Богом. Ми повинні зрозуміти, що ми з вами є тимчасовим відвідувачем нашої планети. Людство виникло, люди, як біологічний вид, виник декілька сотень тисяч років, але ми весь час еволюціонуємо. Угу. І ми не схожі на тих, які були, і ми не схожі на тих, які будуть. Угу. Ви розумієте, ми такі ж самі для нашої планети, як птахи, як звіри, як риби. Просто Господь Бог і еволюція нам дали розум, і ми цей розум використовуємо чи на благо нашої планети, чи навпаки проти нього. Сергій Васильович, в нас є час перерватися на рекламу. Є дзвінок, і все ж таки, що таке спеціальна олімпіада? Потім ми перервемося. Добре. На рекламу, от, а далі продовжимо цю всю тему обговорювати. Добре, так. Спеціальна олімпіада є насправді спеціальною. Вона насправді є спеціальною. Вона виникла в 60-ті роки. Родиною Кеннеді вона була заснована. Так. Чому? Тому що одна з його сестер, Розмарі, була розумово відсталою. Угу. І спеціальна олімпіада опікується людьми, які мають вади не фізичні, а які мають вади розумового розвитку. Але все одно це люди. І ставлення до цих людей з вадами розумового розвитку – це демонстрація розвитку суспільства. Розвитку культури кожної людини, який з розумінням ставиться, що він чи вона могли би бути такими самими. Якщо родина Кеннеді заснувала цей рух, в світі він відомий, я так розумію, а чого ж в Україні він не настільки відомий? Це важлива справа. Для цього є багато причин. Спочатку він був мало відомий в світі,
Поступово він розвивався. В 68-му році його юридично заснували. Так. І в 68-му році відбулися перші ігри олімпійські, спеціальні олімпіади. Угу. Її очолила рідна сестра Джона Кеннеді, Юніс Кеннеді Шрайвер. І з того часу це стало найбільш масовою, найбільш популярною спортивною організацією інвалідів в світі, якою займається декілька мільйонів осіб. От зараз ми перервемося на невеличку рекламу. На невеличку, буквально після реклами якраз продовжимо цю тему. Дуже цікава тема. Дочекайтеся. Ми продовжуємо нашу передачу. Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Сергій Комісаренко, професор, академік Національної академії наук України, президент спеціальної олімпіади України, надзвичайний повноважний посол України у Великобританії 92-98 роках, є гостем нашої студії. Ми продовжимо зараз про спеціальну олімпіаду, Сергій Васильович, але є глядач. Давайте послухаємо запитання. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановний пане Комісаренко, ми знаємо вас як видатного вченого галузі біології. Ваш керівник, ваш вчитель, академік Гулик, це також мій учитель, за що дякую і освітлі пам'ять. Так. Але в мене запитання слідуюче в порядку. Сьогодні я почув лекцію, ну, вірніше, професора, доктора біологічних наук в галузі біології. Вони винесли препарат проти комарів. Мається на увазі це кафедра мікробіології університету Шевченка. Такий препарат створений. Так. Це відкриття важливе. Але що потрібно Академії наук для того, щоб цей препарат пішов виробництво? Це дуже ж важливо. Так. Прекрасно, це вчений, який виступив з такою ініціативою, як йому допомогти і тій кафедрі, і тим людям, які цей препарат... Прекрасне має. Запитання. Це вкладається взагалі в площину щодо розвитку науки, Академії наук. Прошу, будь ласка, пан Сергій. Ну, взагалі, ви знаєте, що на нашу академію, на Національну академію наук зараз багато нападок. Навіть в уряді було таке, що Академія наук витрачає державні кошти, але майже нічого не дає. Це абсолютний абсурд, тому що, по-перше, Національна академія наук зараз просто животіє. У нас бюджет 2 мільярди гривень, замість тих, що найменше для базового рівня, нам потрібно майже 3 мільярди. 2 мільярди гривень – це бюджет звичайного середнього інституту на Заході. Але проблема навіть не в фінансуванні, хоча фінансування – це кров для науки. Ви розумієте, в Національній академії наук зроблено дуже багато корисних речей і багато відкриттів. А от ви дуже слушно питаєте про те, як їх впроваджувати. Так. Взагалі, це не функція Академії наук їх впроваджувати. Я, наприклад, є теж розробником декількох ліків, декількох діагностичних препаратів. Чому я повинен бігати і впроваджувати їх? Повинна бути державна політика, інноваційна, щоб брати найкращі розробки, які насправді є не гіршим, а інколи кращим, ніж те, що за кордоном. Яким чином їх передати, наприклад, фармацевтичну промисловість? Фармацевтична промисловість у нас – це вже окрема тема. Тобто це не завдання науковців бігати там і кланятися. Дайте нам можливість десь впровадити це. Справа в тім, що бігати і кланятись – це мало. Потрібно вкласти великі кошти з тим, щоб відкриття було біотехнологічним і щоб воно потім прийшло до впровадження. Наші фармацевтичні фірми не зацікавлені в тому, щоб вкладати гроші в research and development. Вони хочуть отримувати прибуток і досить швидко. Нічого тому, не як вкладаючи, правило, так? Ну, не, я не можу сказати нічого. Нічого, але мало вкладаючи, більше отримуючи. Так, тобто, так. Щоб мати якомога швидше, можливо, на перших стадіях їхнього розвитку, це і правильно, з тим, щоб зробити базу якусь. Але потім вони повинні чи розвивати власні дослідження, чи повинні використовувати ті дослідження, які зроблені в Національній академії наук, чи в Національній академії медичних наук, чи аграрних наук. Так от, в нашій країні не існує державної політики, інноваційної політики, реалізації тих досягнень, які зроблені, зокрема, в Національній академії наук, щоб вона потім потрапила в виробництво. Якщо говорити про спеціальну олімпіаду,
державна політика щодо цього руху є в нас в Україні? Ну, це трошки не пов'язано з... Я розумію, але, знову ж таки, держава і її участь. Сергій, мені дуже жаль сказати, чому. Тому що, знов повторюю, що це найбільш... Це надто складна справа просто такими людьми мати справу. Виводити їх, ну, в люди, грубо кажучи. Найбільш масова спортивна організація інвалідів світу. Світу. Взагалі ставлення до цих людей, які, на жаль... За хворобою. Справа в тім, що це можуть бути уроджені захворювання. Це може бути захворювання, наприклад, здорова дитина, але вона переносить інфекцію вже в дитячому віці, чи навіть пізніше. І воно позначається на розумовій діяльності. Як правило, ці люди дуже добрі, вони дуже прив'язані до своїх батьків, але вони повинні мати підтримку в громаді, в суспільстві. І знов-таки повторюю, тут фінансувати може або держава, або якісь... Ну, меценати, грубо кажучи, спонсори, так, має бути? Розумієте, заняття спортом допомагає цим людям адаптуватися, так. Відчути, що вони є такими ж самими рівноправними членами нашого суспільства, і заняття спортом допомагає їхньому розвитку мозку. Ну, так. Ну, взагалі не існує такої межі. Ця людина дуже розумна, ця людина абсолютно не розумна. Ну, так, хто визначається? Є весь перехід, так. Ну, є певні критерії визначення. В нашій країні... Це єдина країна, яка не має державної підтримки. Я не кажу про західні країни, де вона є. В країнах колишньої СРСР, Балтійські країни, Казахстан, Білорусь, в Росії є закон про фізичну культуру, і там є підтримка Олімпійського комітету, паралімпійського, це вади фізичні, як ви знаєте. Так. Тут у нас в Україні справи йде дуже добре, завдяки Сушкевичу. Так. Але... Те, що стосується спеціальної олімпіади, ми не маємо ніякої підтримки нашої країни. Ну, хто ж допомагає? Більше того, все одно, я вам розкажу, так, для мене це просто трагедія. Так. Ми певні кошти, які ми збирали за допомогою, все-таки були спонсори, меценати. Ну, я ж до того і забуду. Так. Так. Нас підтримував Слава Вакарчук, Віталій Кличко. Між іншим, коли він показував кулак, цим дітям казав, якщо хтось на вас, ви мені поскаржите, я вам покажу, то діти просто кричали від радості. Така реакція була. Та, абсолютно. Так. Ви знаєте, і ці кошти в одному з банків зникли. Був такий банк «Національні інвестиції», там зберігалися кошти декількох громадських організацій, зокрема спеціальної олімпіади, і вони зникли. Причому цей банк, ми їм написали, що відомо, що у вас є певні проблеми з фінансами, значить, ми вас дуже просимо, щоб ви повернули наші кошти, ми їх перекладемо в інший банк, ми відкрили рахунок в державному банку, а це був приватний банк «Національні інвестиції». Вони сказали, добре, ми вам повернемо всі гроші, у вас є певна частина валюти, переведіть, будь ласка, цю валюту, продайте нам цю валюту в гривні. Ми її перевели, вони всі гроші, всі в гривнях, всі і втекли кудись. Тобто цей банк взагалі, зараз окремо... є чи немає його банку? Цього банку вже не існує. Він називається «Національні інвестиції». Красива назва «Національні інвестиції». Ні, ну це ж не порядок, це треба ж... Але виявляється, що в Україні значить? Не існує закону, який би підтримував з боку держави, коли юридичні особи втрачають. Якщо фізичні особи, то ви знаєте, що є там підтримка держави до 200 тисяч гривень. Так. А якщо юридичні особи, як громадські організації, навіть громадські організації інвалідів, всеукраїнська організація інвалідів, спеціальна олімпіада, всі ці гроші зникли. Ні, ну це не порядок. Будуть тут в цій студії народні депутати, буду ледь не кожному звертати увагу на це. Ви праві абсолютно, до 200 тисяч, якщо фізична особа, а якщо юридична, так це, вибачайте, це може ніхто зникнути, і ніхто потім не буде знати, до кого йти, де шукати правди, так виходить? Причому, правди? Дивіться, як хитро ці гроші були виведені. У них були лексуси, стояли мерседеси перед банком. Ясно. Все це зникло, порожні приміщення, і ніхто не може дати відповідь, куди наші гроші ділися. Ну, уявляєте собі, як це може бути в цивілізованій країні, коли гроші вкладника зникають, кудись виводяться за кордон? Так знайдіть цих колишніх власників цього банку та посадіть їх в тюрму, та хай вони повернуть ці гроші. Все правильно. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Але доброго вечора. Доброго вечора. Я щиро дякую вам за вашу передачу. Це дуже радує ваша передача. Дякуємо вам. На щодо цього всього питання. А не можна от таких кафе, ресторанів? От получився такий епізод, як з цим чоловіком. От взяли його, закрили, забрали.
Дайте відповідь, будь ласка. Гість якраз з цього і починав, що в Європі давно б уже б ліквідували цю кав'ярню. Справа в тім, що треба надати належу Сушкевичу Валерію, так? Він через Верховну Раду провів, здається, закон для підтримки інвалідів. Ну, інвалідів, всіх інвалідів, ага. із вадами фізичного розвитку, ну і розумового розвитку, зрозуміло, сліпих, глухих і інших людей. Але наскільки він виконується за кордоном, якщо людина, яка має вади фізичні чи розумові, не може потрапити до стадіону, до театру. От подивіться, чи багато ви побачите людей в наших театрах, які мають фізичні вади чи розумові вади? Майже ніколи. За кордоном ви їх побачите повсюду. Причому їм надають кращі місця. Якщо у них щось трапляється, ну, наприклад, якийсь там шум чи ще щось, з повним розумінням до цього ставляться. Тому що це такі самі люди, як і всі ми. Це гідні люди нашого суспільства, які можуть розраховувати на нашу підтримку навіть більше, ніж звичайні люди. За кордоном, якщо до державної чи до якоїсь іншої організації, до муніципальної власності, немає доступу до цих людей, ця установа закривається, аж поки вони це не зроблять. Закривається. Якщо люди, поки не зроблять, так, наприклад, мають проблеми з пересуванням, вони на візках, якщо вони не можуть переїхати туди, ця установа закривається, аж поки там не будуть зроблені зручні сходи чи зручні, чи будуть ліфти, які піднімають цих людей. У нас дуже мало автотранспорту, яке облаштоване для їх перевезення. За кордоном невеличкий мінівен під'їжджає, у нього пускається так. платформа, людина заїжджає туди, вона піднімається, його везуть чи її до театру, до стадіону, до організації, куди їм треба потрапити. Це безкоштовно все робиться. Це абсолютно безкоштовно робиться. Тобто, знову повторюю, ставлення до таких людей, а погане ставлення – це абсолютна ганьба. А правильне ставлення – це свідоцтво того, що ми з вами є гідними називатися людьми. Пам'ятаєте, чоловік – це звучить гордо у Горького. Це хотілося б, щоб так воно і було, правда? Ми ж в Європу йдемо. І ми, да, справа навіть не в Європі. Якщо ми в Європі чи в Азії… Внутрішньо морально, ми йдемо в Європу, серйозно? Ми з вами в Україні йдемо. Живемо. Ми повинні все робити, щоб в Україні життя було якомога краще. Ми морально йдемо в Європу, правда? Значить, ми маємо стандарти. Ми юридично йдемо в юридично, чому морально. Ми намагаємося йти морально в Європу. Так оці всі речі, про які ви сказали з приводу і мінівенів, і автобуси там спускаються, і трамваї, там, і платформи там абсолютно інші. А в Палаці Європи в Страсбурзі, там для людей з вадами фізичними, там для них більше зроблено, ніж для нормальних людей. Я щойно повернувся звідти. Так? Не може бути так, щоб в нас на це так уваги багато в лапках зверталося, або щоб в нас банки десь зникали, і гроші десь зникали, і нікому це не треба було. Ну так не може просто бути. Сергій, ви розумієте, що мене завжди хвилювало? Що наші це ж не люди... на Лексуси гроші, це ж на людей гроші, на спорт. Правда? Наші люди, по-перше, я абсолютно переконаний, я сподіваюся, ви те, що наші люди і розумні. Та, звичайно. І певною мірою виховані. Так. Але так. коли вони потрапляють в те середовище, яке вимагає певної поведінки від них, угу. все чудово. Вони потрапляють до Італії, до Франції, до Португалії, працювати чи не працювати. Все чудово. В 1931 році був побудований найбільший тоді хмарочос в світі – Empire State Building. Так, його так. будували, це була просто фантазія, чудо. Його будували хто? Поляки, українці, емігранти. Тобто ми могли зробити все, що... І вони, потрапляючи за кордон, грають за правилами. Коли ж в нас в країні, на жаль, вони грають за іншими правилами. От я щойно їхав машиною своєю, я весь час за кермом, їде переді мною Porsche Cayenne. То. Одна з найдорожчих автомобілів. Так. Висовується рука і викидає шкурку банана. А потім ще виконав кульок на вулиці Володимирській. От ну так. де ви бачили за кордоном, щоб таке трапилось? В Чехії, я пам'ятаю, навіть ще за так званих радянських часів, коли вона була в складі Варшавського пакту, коли ти кинув цигарку з вікна автомобіля, хтось побачив, миттєво доносив поліцію, і це не вважалося доносом, миттєво і цю людину штрафували. Отак. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Hello? Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. В сьогоднішній передачі я звертаюся до посла комісара... Алло. Так, чуємо, говоріть. Да. Звертаюся до посла комісаренка, який сьогодні відповів на певне запитання і сказав, що
була така організація, як чи не була, вона є організація НАТО, і яку можливо було колись переіменувати в іншу організацію. Перетворити, де могла б бути лідером США і Росія. Так. Але таке становище, що склалось на сьогодні, маю на увазі, що Росія стала агресором проти України, то в мене є така якби пропозиція або ідея, так, як можна зробити так, щоб були лідерами цієї організації США і Україна. І як? Говоріть, будь ласка, але слухайте сюди, я не можу це сказати як, тому що це неможливо це сказати. Це зрозуміло, ну так. Але я б хотів би знати, як я проста людина пересічна, мені б хотілося знати, куди я міг би звернутися своєю пропозицією. Ви можете звертатися, я думаю, до Верховної Ради чи до президента країни. Ви знаєте, що, на жаль, Україна не може бути такою самою потугою, як Сполучені Штати чи навіть Росія. В той час Росія була насправді лідером того, що називалося Варшавський пакт чи соціалістичний табір. Вона була лідером і вона була найбільшою ядерною потугою в світі. Ядерних запасів було в Росії більше і, напевно, і зберігається і в Радянському Союзі, ніж навіть в Сполучених Штатах. З другого боку, в Сполучених Штатах вона була значно більш точною. Але і тому вони не були б єдиними в НАТО. Вони були б, скажімо, лідерами за своєю військовою та економічною потугою. Україна, на жаль, поступається багатьом країнам Європи за своєю економічною потугою. Ми з вами це добре знаємо. Хоча за площею землі ми є найбільшою країною в Європі. Це так. Невеличка реклама, Сергій Васильович, і після неї ми продовжимо нашу програму. Вже після реклами долучайтесь. Ми продовжуємо нашу передачу. Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дуйко, Сергій Комісаренко, професор, академік Національної академії наук України, президент спеціальної олімпіади України, надзвичайно повноважний посол України у Британії 92-98 роках є гостем нашої студії. Мало часу залишається, Сергій Васильович, з вами можна півдні тут, півдоби спілкуватися. Ми от в перерві, цікава бесіда була, щодо того ми згадували і ситуацію спеціальна олімпіада. Ви назвали таких людей, які підтримують цей рух. То це просто, знаєте, це, ну я не знаю, це найбільш відомі люди в світі. Ну, дозвольте нагадати, знову-таки. Нельсон Мандела був почесним гостем, Шварценеггер, Бона, Мухаммед Алі, всі Джеймс Бонди. Тобто за кордоном зірки намагаються бути причетними до спеціальної олімпіади, тому що, ну, по-перше, вони виражають таким чином своє ставлення до цих людей. Але це і для них дуже важливо, демонстрація їхньої причетності до цього руху. Ну, добре, хоч зірки в Україні, хоч не всі, але ті, принаймні, яких ви називали, хоч якось дотичні до цього всього процесу, так, правда? Так, так. Так, якщо брати все ж таки, я ж не з сарказмом сказав, що ми там і внутрішньо, і юридично, як ви підправили, да, рухаємося до Європи. Напрямок ніби вірний, правда? Ми в правильному напрямку розвиваємося? Правильно. Ну, ми теж з вами дискутували, що таке прогрес. І мені дуже подобається, і в своєму житті я дуже часто використовую китайське відоме прислів'я, що прогрес, будь завгодно який прогрес, а ми зараз говоримо про прогрес нашої країни, не стільки залежить від швидкості прогресу, скільки від правильності вибору його напряму. Тобто зараз ми в нашій країні обираємо напрям нашого прогресу, нашого майбутнього розвитку. І у мене таке враження, що ми обрали правильний напрямок. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Спеціальна олімпіада в Україні. Яке майбутнє ви малюєте для я себе дуже як президент? Я дуже сподіваюся. Я зараз пишу листи відомим своїм депутатам Верховної Ради з тим, щоб вони підтримали внесення зміни в закон України про фізкультуру, про фізичну культуру, з тим, щоб все-таки мати підтримку нашої країни. Я хочу звернутися до президента країни, тому що коли президентом був Віктор Андрійович Ющенко, він видав указ про підтримку спеціальної олімпіади, але там ні слова не було про підтримку фінансової. І зрештою уряд тоді, який очолювала Юлія Володимирівна, вона повністю була проігнорована цей указ, і ми ніякої допомоги не отримали на державному рівні.
Я дуже сподіваюся, що тепер воно буде. Ви знаєте, що минулого року, 15-му році, 14 ігри спеціальної олімпіади відбувалися в Лос-Анджелесі. Так. І я хочу, щоб ми провели з вами окрему зустріч, якщо ви не проти. Так. У мене є фільм про спеціальну олімпіаду, дуже хвилюючий. І я переконаний, що нікого з наших, з ваших і наших глядачів чи слухачів він не залишить байдужим. Ви скажіть, можливо, таке ставлення якесь, не знаю, несерйозне, ну це я так м'яко намагаюся висловлюватися, тому що не знають про здобутки, про рекорди, про медалі. Вони ж є, правда? Ви знаєте, що у нас є медалі, у нас, ви знаєте, наша делегація офіційно була однією з найменш чисельних так. на іграх спеціальної олімпіади в Лос-Анджелесі. Так. У нас було 29 місць, було виділено нам. Але поїхало тільки 13. Ми не змогли дістати досить коштів. Причому участь в Олімпіаді безкоштовна, але треба туди дістатися. Ну, прилетіти до Лос-Анджелеса потрібно було мати щонайменше $1500 на кожну людину, щоб туди дістатися. Нам допомогли спонсори, нам допомогло посольство Сполучених Штатів. У них є певна квота для того, щоб підтримати участь в Сполучених Штатах спортсменів. І у нас було тільки 13 атлетів, але ми мали 4 золоті медалі, 3 срібні і 3 бронзові. У нас були атлети з Кривого Рогу, з Києва, зі Львова, з інших міст. Але що важливо, що спеціальна олімпіада серед всіх інших олімпіад є насправді масовою. Угу. Тобто це не спорт вищих досягнень, як в Олімпійських іграх, чи як у паралімпійців. Тобто головне не рекорди, грубо кажучи, абсолютно. І не медалі, так? Вони не реєструються там в рекорди, там головна участь. І дозвольте вам навести один приклад. Прошу. Колись на ігри спеціальної олімпіади в Ірландії, які відкривав, між іншим, Нельсон Мандела і президент Ірландії Мері Робінсон, я спостерігав за грою в настольний теніс. І грав один атлет з Африки, чорний. Він грав і грав погано. Він раз не попав до м'ячика, другий раз, а третій раз не попав, а суддя взяв і дав йому очко. І глядачі почали аплодувати судді. Уявіть собі, на яких ще змаганнях, коли суддя підсуджує кому з учасників, то його просто дискваліфікують. А тут всі почали аплодувати, і цей атлет почав радіти, тому що він отримав очко. Уявляєте собі? Да, у нас сьогодні в ефірі, бачите, і така тема непроста, і гості були, і на візку був гість. Тобто, все ж таки, при всій ситуації складній, треба людьми залишатися, правда, Сергій Васильович? Просто людьми. Ну, як, це навіть не питання. Це навіть не питання. Послухаємо глядача, в нас все менше і менше часу. Прошу, будь ласка, говоріть. Вечір добрий, Юрій. Добрий вечір. Так, я хочу запитати заслуженого посла режиму Кучми, от коли він озвучує таку тезу, що якби в Україні навіть була ядерна зброя, то її б ніхто не застосовував. То я хотів у нього запитати, якщо б гвалтували рідну людину його, він був озброєний. Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Ну давайте якось, шановні, все ж таки, ну... Ні, нема проблем. Прошу, прошу, але і такі запитання бувають. Справа в тім, що питання і моє ставлення до президентів дуже цікаве питання. Я був призначений Леонід Макаровичем Кравчуком. Я працював майже під його керівництвом, тому що я був віце-прем'єр-міністром, він в той час вже був президентом, спочатку головою Верховної Ради. І він мене призначав першим послом Британії, це було в травні, 15 травня 1992 року. Але я працював, більший мій термін був за президента Кучми. Зізнаю, що я спочатку повністю підтримував президента Кучми. Якщо ви згадаєте, 94 четвертий кінець рік, кінець його, 95-й рік, реформи в Україні були започатковані. Президент Кучма мав колосальну підтримку за кордоном. І Сполучених Штатів, і Європейського Союзу. Він тоді теж наголосив, що наш шлях до Європи. Ми почали інтенсивно, наше Міністерство закордонних справ працювало дуже інтенсивно на наближенням до Європи. Але... Хоча я перебував за кордоном, я відчув, що вже починаючи з 96-го року, я побачив корупційні ці схеми, які почали відбудовуватися. І коли я повернувся до України, я став би, я б сказав би так, ярим антикучмістом. Ну і свідоцтвом цього було те, що в 1999 році я був керівником виборчої кампанії за той час колишнього прем'єр-міністра Євгенія Кириловича Марчука,
Я був керівником його виборчої кампанії на посаду президента проти Кучми. І мені довелось виступати жорсткою критикою Кучми, таким чином, що він навіть телефонував президенту нашої академії наук з тим, щоб усунути Комісаренка від посади директора інституту. Я очолював, ну, я очолюю Інститут біохімії Національної академії наук України. На що наш президент сказав, що це практично неможливо, тому що його обирає колектив інституту. Сергій так що Сергій, мені не можна закидати ні, те, що я був прихильником Кучми. Просто в нас, я розумію, ситуація, то бачите, вона нездорова в країні, якщо так сказати. А з нездорової ситуації і дзвінки різні емоційні. Це абсолютно логічно. Це нормально. Ми ж бачимо, да, яка ситуація. Так от я до чого це все вів? На вашу думку, як далі ситуація буде розгортатися? І зовнішня навколо України, і внутрішня в Україні. Бо не можна, знаєте, будувати, грубо кажучи, всі там явища або настрої відповідні, нормальні, абсолютно здорові для суспільства, коли в Україні так все погано. І надалі стає. Я не можу сказати, що так все погано. Погано. Погано, погано, але не так все погано. Ну, добре. Ну, по-перше, ви сказали, різні бувають питання. Як не дивно, мені чим складніше чи чим гірше питання, тим краще. Тому що це дозволяє дискусію розвинути. Ні, так ми даємо тут ці питання, звичайно. І мені краще відповідати, а не тоді, коли вони занадто позитивні. У нас хвилина до закінчення. Ваш прогноз все ж таки. Але коли ви задаєте занадто складне питання, ну як можна за цю хвилину розповісти, в якому шляху треба? Ну ви оптиміст? Я оптиміст, я абсолютний оптиміст. Але я переконаний, що я переконаний чому? Тому що ми маємо з вами розумних людей, у нас чудове молоде покоління. Але знов-таки, я переконаний, що Україна буде квітучою, розвинутою, справжньою самодостатньою країною. Вона не буде ні в Росії, ні з Сполученими Штатами. Вона буде рівноправним членом Європи, яким ми завжди є. Але хочеться, щоб це було якомога швидше. Зрозуміло. От тепер наш вибір має бути таким чином, і всі наші зусилля, щоб ми були рівноправною квітучою країною якомога швидше. Дякую за цікаву бесіду. Дякую за активність всім нашим глядачам. Сергій Комісаренко, професор, академік Національної академії наук України, президент спеціальної олімпіади України, президент Української асоціації безпеки, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії 92-98 роках був гостем нашої студії. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Відзавтра для вас буде працювати впродовж тижня моя колега Ірина Главацька. Ми зустрінемося з вами вже наступного понеділка. Будьте з нами і щасти нам усім. Хай щастить, звичайно.